Живопис як творчий супротив. Херсонська художниця Оксана Оснач була однією з тих, хто залишався у місті попри окупацію. У той час, як російські військові влаштовували полювання на всеукраїнське, вона взялася створювати та публікувати у соцмережах нові патріотичні роботи. Крім того, авторка змогла врятувати свою виставку реконструкції чумацького іконопису. Зараз ці роботи вона активно експонує по всій Україні. Одним із перших виставку побачили у Миколаєві. Ісус Христос з одної сторони зображувався, а з другої сторони Матір Божа з немовлям. Це реконструкція української чумацької ікони на рибі. У своїх роботах Оксана Оснач намагалася максимально точно відтворити сюжети та технологію оригіналів. Риба має гарно просохнути, іноді цей процес триває півроку. Тільки по гарно просоленій рибі, далі зайвий шар солі ми знімаємо, і я вкриваю першим шаром олії. Переношу малюнок, шукаю композицію. Як саме і що робити, художницю консультував її земляк, херсонський історик Андрій Лопушинський. Ця художня наукова співпраця триває вже понад 5 років. Концепція, якщо брати окремо ікону на камбалі, це візуалізувати інформацію про ті предмети, які колись були частиною української культури, але і потрапляли у музеї, тобто вони побутували серед чумаків ікони на камбалі, вони згодом потрапляли у церкви, з церков у музеї. В Україні оригіналів ікон на рибі не залишилося. Водночас зразки нашої культурної спадщини нині активно використовує країна-агресорка. Два оригінали чумацьких ікон були вивезені в 1906 році з території України в Російський етнографічний музей Петербург. Вони там до нашого часу збереглися, вони активно експонуються, постійно експозиції на окремих виставках. Російська преса, коли пише про них, вони не завжди згадують, що це українські ікони. Така ж доля могла спіткати і роботи Оксани Оснач. Але авторка вчасно змогла вивезти ікони на рибі з Херсонського краєзнавчого музею перед його розграбуванням росіянами. Про окупацію художниця згадує з болем. Каже, не могла не писати, навіть попри ризик для життя. Я бачу їхні ганчірки, їхні триколори, а тут усе я створюю Україну. Мені важливо було малювати саме українців. Це такий мій був протест проти того, що я бачила. І усвідомлення, що я вільна. Картини написані під час повномасштабної війни, друга частина виставки. 10 із них створені в окупації. Вони про Україну, про віру, перемогу та про українських героїв. Коли ми дізналися про жахливі події в Бучі, в Ірпіні, і прийшло усвідомлення того, що треба показати того героя, який цю червону калину підійме і заспокоїть. Те, що зроблено в окупації, вражає подвигом людського духу, як от у Ліни Костенко. Але подвиг людського духу доточить їх до безсмертя. Оце той самий випадок, коли ми маємо справу з чимось більшим, ніж мистецтво, з чимось більшим, ніж живопис. Вже майже рік художниця живе в Києві і продовжує працювати на перемогу. Тепер розписує гільзи та уламки ракет. Ці роботи активно продаються на аукціонах, а виручені кошти йдуть на підтримку ЗСУ. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».